Унікальна оборонна лінія Арпада, яка дісталася закарпатцям з часів Другої світової війни, вже встигла стати родзинкою нашого краю, так само, як і бункер у селі Верхня Грабівниця, зведений впродовж 93-44 років. У радянський час бункер числився об'єктом цивільної оборони для так званих недоторканих запасів, які використовуються у критичних ситуаціях. Протягом 91-2012 років ця історична пам'ятка пустувала, а точніше опустошувалася вандалами. У 2012 році появилася ідея зробити з цього об'єкту туристичний об'єкт, бо сюди почали навідуватися угорці. От там автобуси внизу залишали, бо сюди до під'їзду такого гарного не було. Підходили пішком. Ну, основно угорські туристи – це старші люди. Вони тут здебільшого тут подивилися, посвітили фонаричками. Тут фотографії собі біля бункера зробили. А на нашому сайті можете знайти фотографії 2000, наприклад, 11 або 10 року. Це все засипано було горою. Тут просто дирка була, бо дверей не було. І оцей бетон було видно. Більше нічого. Зверху ліс ріс. Сьогодні бункером опікуються місцеві підприємці, завдяки чому підземні приміщення вдалося реставрувати. Тут розмістили інформаційні стенди, музейну експозицію, а також почали проводити екскурсії. Ми зараз ось знаходимося прямо біля цього входу. Крім того, цей бункер ще має 4 виходи на 4 доти, або так звані довготривалі огніві точки. Призначення цього об'єкту такі були, як казарма, склади, лікарня. І, до речі, навіть то, що ми побачимо, аналога в Україні більшого не знайдете, який би будували за Другу світову війну. Тобто це вже унікальна архітектурна така пам'ятка, але зберігся він все рівно частково. Тут ми такі коли знаходили, які були із детонаторами, всередині взривчатку запаковані. Менш популярний калібр – угорська 45-ка. Так. Ну, я можу так дійсно сказати, в цьому селі навіть такого хлопця немає, який би точно не ходив таку міну. Бо мого покоління всі майже не ходили. Менше від мене там вже більш-менш ймовірності, а старше я про них взагалі можу. Це коли навіть ящики ми не ходили. За історичними джерелами, довжина бункера сягала 1,5 кілометра. Сьогодні для огляду доступно близько 800 метрів. Найнижча точка бункера перевищує глибину 50 метрів. Загалом ця споруда має 5 входів, 4 з яких є довготривалими оборонними точками. Оборонні точки у свій час були спостережними пунктами та оснащувалися гарматами і кулеметами. В одному коридорі досі б'є джерело свіжої води, так зване підземне живлення. Сьогодні цим історичним місцем також зацікавилися і екстрасенси, як розповів нам Іван Собран. Тут вони відчувають присутність фантомів. Одного з них побачив і сам екскурсовод. Як солдат, до речі, невисокого росту, простий солдат, одягнутий в форму, я його побачив, можливо, 2-3 секунди. Я здивований був, бо в мене яка думка вийшла. Зайцем хтось сюди зайшов, але потрошки, як я почав туди ще більше дивлятися, він пропав. І більше я того приводу не бачив. Хоча цікаво було б ще побачити. Туристи ж зазвичай від побаченого і почутого у захваті. Більше всього. Не знаю, я вообще дама такая, которая мистику любит. Вот эти все истории, да, мне очень нравятся. Особенно вот эти все привидения, есть они, нет их. Ну, учитывая, сколько здесь все-таки жертв было, действительно. Цікаво, запам'ятав, ну, про те, що будували 5 років. Те, що їх було багато на Карпатах, по Карпатах, взагалі, бункерів. Наразі ж для того, аби й надалі досліджувати цей бункер, потрібні інвестиції, каже Іван Собран. Чоловік упевнений, що це підземелля приховує ще багато таємниць, вартих уваги.